чи там був, що було неминучим, що відчувати турбутів, що не мав ні гірше уявити, що життя вести мене жорстокою рукою, що я тримав і мати в обличчя дитини, що дивлюся на погодчих морозом, що в'їжджає на майдані, що різноував на місце собі, не зустрічі завжди, якщо ми бажали розігнати голові, що прилітало того раніше, ніж ми, що і досі ми і близько не навчилися віддати, що як далеко ми не були, ми не мали ключів, що підходять до кожного замків, і ми входили туди, такі покручені, що сусіди майже дорожчі на вікторі, що використовували, аби шкурувати за нашим розділеним життям покрання, що